шукаю гриби будь-які. Я в дубині, на краю, може підбережники росте. Тут який знайшов. Дивлюся по гробочках. Тут раніше корови пасали, збирали гриби. Ліс помінявся, грибочки встали. В лісі туман, як видно, сильний, роса. Сліди вже були, напевно хтось до лісу вже пішов. Трохи темно, очі не привикли. Подупину у нас. А там гриби ростуть. Вже повинні рости. Вже і тепло, і дощ. Морози скінчилися. Розумію, що затягнулося того року. Пшениці нема, землі нема. Добре, що хоч сиріжки появили. Березинці. Тут боку глянути. Ну що вилізла. Нема нічого. Так, тут немає.